ТАПС – міжнародна організація, що опікується наданням допомоги сім'ям загиблих військових. 17 січня міська влада підписала спільну декларацію про всебічне партнерство із ТАП Інтернешнл і громадським об'єднанням ТАПС Україна. Підписати угоду до Дніпра завітала засновниця організації, ветеранка військово-повітряних сил Америки Бонні Керрол. Після відкриття офіційного представництва ТАПС у Дніпрі Україна стала 24-ю країною, що приєдналася до організації. Для нас це дуже важливо, це дуже цінно, дуже символічно. Ті житті, ті судьби, то здоров'я, которое отдали наши защитники, положив на алтарь защиты нашей независимости и суверенитета, это невозможно просто оценить даже словами. Поэтому скажу так, что мы получили это право по праву, скажем так. Принцип організації штаб-квартир ТАПСу в інших країнах – виявити найбільшу концентрацію, де проживають сім'ї загиблих. Після нашого аналізу ми виявили, що саме тут, у Дніпрі, дуже велика концентрація таких сімей. У два найближчі дні ми будемо ділитися досвідом, як ми навчилися долати горе.